Cześć! Z wami język polski. Od dzieci dla dzieci. Денис, co to jest? Що це? To jest mój plecak. Це мій рюкзак. Я на канікули збираюсь, зібрав усі необхідні речі. Які ж це? По-перше, пілка. І що ти збираєшся нею пиляти? Ніка, пілка польською означає м'яч. А пілка ножна – це футбол, моя улюблена гра. Ну добре, а це є ще? Що ще? Є ще ракети. Ага, ти їдеш у табір для космонавтів? Я їду у Правіч спорт, займатися спортом. А ракети мені потрібні, щоб грати бадмінтона. А ще окулярки, бо я дуже люблю пливач. Плавати. А це ти любиш робіч? Я люблю читати, читати, малювати, малювати, робіч здіянча. Що робіч? Здіянча, фотографії. Навіть зразу і не вимови. От послухай. Здіянча. Здіянча. Супер. Пшибій пчонки, дай 5. А що ти береш на канікули? Зараз покажу. Пчоншка, книжка. А ще? Дай вгадаю. Може, креткі, кольорові олівці? Правильно. І ще апарат фотографічний. Фотоапарат. Поцо, навіщо? Жеби робіч здінча. Ні, моя комурка має апарат. Стоп, яка комурка? Ти тримаєш фотоапарат в коморі? Денис, комурка – це телефон. І як кожна мобілка, моя комурка має апарат. Все ясно. Може і так, але ми з тобою переплутали всі речі, і твої, і мої. Ну і як ми тепер поїдемо на канікули? Давай розбиратися. Це є моє, а це твоє. Давай. Пілка – моя, пчоншка – твоя. Ракетки – твоє, кретки – моє. Окулярки – моє, комурка – твоя. А то чиє? Навіть не вим, навіть не знаю. Піду мами запитаю. Денис, а попрощатися? До відзення, живче, всім поводзення. Па-па!